Того дня Сергій відзначав свій день народження. Напередодні йому виповнилося 24. Все для пікніку товариші завантажили в кузов мотоблока та поїхали на природу. Там була сковородка та здорова, ну, картошки жарити на вогні. Трубка така, ну, що вставляти. Два одіяла було скручені, щоб підстеляли. Тоді друзі й не підозрювали, що саме через сковорідку та сумнозвісний мотоблок потраплять у моторошну кримінальну історію. В якийсь момент вони залишили транспорт у провулку, а коли повернулися, побачили злодіїв. Ковиряється, побачили. Я почав кричати, хотів нас догнати, що вкрали щось. Вони почали тікати. Добігли. Жіночка забігла в подвір'я, він добіг сюди. Я його, ну, зловив його. А я вдарив його. Куди? В лице. Ніс, він впав. І все. Він упав, а Сергій одразу поїхав геть. Каже, злякався. А от Ярослав вирішив лежачого не кидати та викликав швидку. Приїхала і поліція. Фельдшер не виявив на ньому ніяких ні переломів, ні побоїв. Ну, це ж тільки був розбитий ніс. І все. Ярослав разом із водієм швидкої відвели Володимира додому. Дорогою підтримували, щоб не впав, бо той був геть п'яний. Залишили чолов'ягу біля воріт його будинку. Ми з водителем його довели, ми ще сюди до фіртки, лишили його під фірткою. Що було далі, я вернувся додому. Так само і водитель йшов місті за мною. Що було далі, я не знаю. А далі було страшне. Мати 38-річного Володимира знайшла сина вранці біля воріт. Непритомним, босим і геть побитим. Лежить ось на горі, лежить, це й у крові. Я як схапила його, кричу, Вовчик, Вовчик. Боже, губа, отако, там, мабуть, й зубів не було, я ж не знаю. Тут то ніс тако скривлений, тут то розрізане, зашивив. Це неймовірно, але на її виклик приїхала та сама бригада швидкої, що й вночі. Ця фельдшериця каже, ви знаєте, він такий не був вночі побитий, як він зараз побитий. Він, напевно, дочка добавив і побився. І його забрали і повезли в лікарню. Та чоловік помер, так і не отямившись. Висновок про смерть вражає. Перелом склепіння та основи черепа, набряк мозку, тупа травма тіла. Жолудок розірваний. Чого в нього жолудок і ребра поломані? Все нема. Війна була. Так не вбивали і не вторали людей. Як це так? Поздіватися, щоб уже ужас. Підозрюваних поліція знайшла швидко. Сергій і Ярослав нині під домашнім арештом. Проте вини своєї в смертельних побоях не визнають. Мовляв, справу проти них зухвало сфабрикували. Кажу, яка підозра? Читаю, там взагалі написано наоборот. Чи ухватили цього вовку, що почали його і почав бити його я, потім ще підключився Серега, що ми вже вдвох його почали товкти і вже все, то там такого перекрутили. То це неправда, що ж ви тут написали. Що ви це взяли? І свідчення свідків. Свідки – це Наталя та Руслан. Саме біля їхнього паркану і відбувалися ті нічні розбірки. Попри глупу ніч, пара нібито все бачила з порога власного дому. Хоча журналістам розповідають не надто впевнено. Ярик його вдарив і він упав. І потім я два рази викликала міліцію, міліція приїхала, і він ще був живий. А потім що було? А потім ми вже не знаємо, що було. А Сергій бив його? Володя. Сергій – це хто? Сергій Завадський. А, перед цим дав. То скільки разів чоловіка вдарили? Хто вдарив? Вони його били ногами. А скільки таких ударів було, що ви бачили? Рукавами? Ну, один, два, п'ять. Ну, чи може по тривалості? Все, скільки? Харам, до побачення, хватить. Парочка свідків із категорії проблемних. Добряче випивають. Жінка навіть відсиділа в тюрмі. Слідчі їхнім розповідям повірили, а от місцеві – ні. Кажуть, ці двоє самі здатні на що завгодно. Часто бачить їхні п'яні розбірки сусідка Раїса. Я виходжу, Руслан стоїть з молотком. Тоді Рая, визвіть міліцію, бо там міліція через день. Бо я їй десь... Цю Наташку. І вона десь побігла, чи вона з ляку побігла, чи з опалу. Моде вона впала, моге її вбив. Вони часто і міліцію визивають до себе, і одне до одного. Тут поб'ються, тут уже йдуть разом. То оце таке в них. Такі вони скандалісти оце ці. У поліції кажуть, не вірити свідкам не мають підстав. Але про інші докази за півтора місяця розслідування воліють не говорити. Є таємниця слідства. І... Не хотілося розголошувати ці дані.
То коли ж Володимира побили до смерті? То чи після прощання з іменинником Сергієм? Чимало питань має роз'яснити експертиза. Заразом і те, чи можна було врятувати людину, якби швидка госпіталізувала побитого в перший же нічний приїзд. Щодо належної чи неналежної надання медичної допомоги працівниками, які бригадою швидкої допомоги, яка здійснювала виїзд, буде надано під час проведення досудового розслідування. Ось і та сама фельдшерка швидкої, яка двічі за зміну оглядала Володимира. Каже, вночі причин забирати чоловіка до лікарні не було. Кремезний хлопчина підтримував, ну і з поліцейським вони підтримували під руки постраждалого. Дивилися, правда, при світлі фар на вулиці під дощ. Були засохші сліди крові під носом, засохші, не дивлячись на те, що дощ. І він нас з нами розмовляв. Стояти він не міг в силу того, що був п'яний. Відкритих ран на ньому не було. Побитий наче сам відмовився їхати до лікарні. Відтак його відвели додому. Це за якусь сотню метрів. Мати Володимира знала, що син на дворі. Навіть виходила до нього. Той був живий-живісінький. Він на сідушці лежав, прикрився ошитою, ну, виплетяним дорожкою. Ну, думаю, він собі проспиться, та й устане, та й прийде в хату. Він обізвався до мене, сказав, не чіпай мене, і все. А як рано це он яке не чіпає. Що сталося між першою та шостою ранку, коли чоловік спав у машині? Для всіх загадка. Та в поліції єдина версія – нічого. Просто побої Сергія та Ярослава, яким спочатку ні поліція, ні медики, ні самі друзі не надали серйозного значення, стали фатальними для Володимира. Відтак за цю смерть відповідати молодим хлопцям. Хочу, щоб знайшли виновних і наказали, а не наших дітей звинувачують. Ні сусідів не опитували, ніяких слідчих експерименти не робили, нічого не робили. Я хочу за те, щоб знайшли дійсно ту людину, яка це зробила, і наказали ту людину, яка вона це зробила. Покарання за жорстоке побиття від 7 до 10 років позбавлення волі. Якщо слідство не змінить своєї версії, в товаришів залишиться єдиний шанс відстоювати свою правду в суді.